Весняною травичкою, ніжними квітами, дзвінким співом пташок приходить до нас жіноче свято, свято 8 березня. Це свято наших любих мам, бабусь. І ми від усього серця вітаємо вас, наші рідні. Зичимо вам щастя, радості та вічної теплої весни. Мама, найдорожче слово в світі. Де б не бути, що б ти не робив, назавжди воно твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. В дні важкі і в дні на щастя щедрі, не забудь, вона завжди в тобі. Тож живи, як мама, щиро і чесно, і як мама світ оцей люби. Голосно діти. Сюди ближче. Як наші хлопчики будуть одівати дівчат. Чи вміють вони гарно, красиво зав'язати дівчинку? Так, вийде до нас сюди. Дуже любиш. Рустан, будеш? Давай. Давайте порахуємо їх. Один, два, три! Так, хлопчик, усі підлогчики.
Кажи, кажи, Антош. Моряки сміливі, на святі у нас своїм моряцьким танцем привітають вас. Спасибі, що прийшли. На цьому наш ранок закінчимо.